Доброго дня, шановні відвідувачі сайту 20minut.ua. Сьогодні у нас традиційна зустріч в онлайн-режимі, традиційний наш чат. І дуже цікаві у нас гості сьогодні. Хочу вам представити двох учасників гурту «Los Colorados», яких ми дуже довго чекали в нашій студії, довго запрошували, але таки свого досягли. Отже, вітайте в студії Ростислава Пуха і Сергія Масика. Добрий день. Щось хочете сказати нашим читачам? Дуже раді нарешті потрапити на студію редакції 20 хвилин, тому що нас вже давно кликали, а ми постійно в тих роз'їздах. То десь на городі треба посапати, то бабці допомогти і так далі. Ну, попали. Нарешті. Ну, бачите, такими словами досягли. Хотілося б кілька слів розказати про гурт. Я думаю, що він багатьом в Тернополі відомий. Чесно кажучи, я ще такої докладної анотації не отримувала від жодного гостя, який приходив в нашу студію. Справа в тому, що це сталося, звичайно, трудами вашого представника, піар-менеджера, але він образиться, якщо я його так називаю. Шмірак-менеджер. Це Єрко Зелений. Теж зв'язують нас хороші товариські стосунки у Фейсбуці. От. І так ми вийшли і на Юка, так ми вийшли і на вас, завдяки соцмережам, бачите, тут вигодувала. Так, зараз сильна штука. Навіть трошки привідкрию секрет, наскільки я в курсі, то ви тільки вчора з Києва повернулися, так? Так. З зйомок, тому просто з коліс і просто до нас у студію. Я думаю, ми почуємо дуже багато цікавих речей. Хлопці з гумором, хлопці вміють нормально реагувати на критику, вміють висловлювати свою думку, вміють головне творити. І давайте погодимося з цим. Отже, можу довго читати, хоча я не знаю, чи це варто. Хоча хотілося б нагадати свою історію, скажімо так, історію знайомства з Los Colorados. Ну, не скажу, що я маломанка там особлива, і тим більше не дуже знаю місцеві гурти. Але так сталося, що нас змусив про вас більше дізнатися, всіх у редакції, наш тренер в корпорації, який поляк за живе в Польщі, хоча він українець за національністю. Він перший помітив успіхи ваших пісень в Ютубі, оці мільйонні перегляди, і він нас просто присоромив, як так, ми тут в Тернополі живемо, а такого і не знаємо. Ми, звичайно, хитали головами, визнали, що це наша помилка, і от тоді почалося наше знайомство, особливо з Олександром Драчуком. Це теж пішло через соцмережі. Ми дізнавалися про всі новини, які з вами відбуваються. Ми дізналися так через соцмережі, що ви поїхали в Німеччину, які були причини тої поїздки в Німеччину. Але хотілося б, звичайно, це було наше спілкування, але хотілося, щоб про це все спілкування, про ваші пригоди, про ваше творче життя колективу, так, дізнатися тут безпосередньо, і щоб про це дізналися наші глядачі. І тому починаємо відразу з традиційного нашого запитання. Це всі його отримують гості, які приходять до нашої студії. Яка подія останнім часом, залежить, чи це місяць, чи це тиждень, так, сталася настільки важлива, що вона найбільше вас хвилювала? Особисто мене схвилювало те, що я нарешті цей Новий рік і різдвяні свята зміг провести вдома, в колі сім'ї, тому що вже фактично 5 років підряд ми грали десь на якихось вечірках, корпоративах, там, новорічних. Ну і поки ти приїдеш додому, це вже 4 число, там святий вечір посидиш, а на Різдво знову десь мандруєш. Сирожі, може, щось друге? Ну, я, власне, якби, в мене таке, важливо, що залишилось в пам'яті, це була поїздка, не стільки поїздка, якби, в Німеччину, а запис альбому, але, в принципі, Ростик нагадав, що дійсно цього року ми провели Новий рік кожен як хотів. Я з сім'єю був в свого кума Руслана, нашого вокаліста. Ми там 3 дні святкували, якби діти бавилися, собаки, коти, все, жінки накривали на стіл. І ми 3 дні нічого не робили, це була така нірвана просто. Якби, в принципі, дійсно, це дуже такий позитивний.
позитивний фактор. Ну, запам'яталося. В принципі, найбільше сподобалось, чим запис альбому. Бачите, дивна штука. Напевно, це людей зайнятих, постійно зайнятих. Вони відчувають, напевно, таку саме нірвану, коли отримують кілька днів відпочинку, як вважаєте? Насправді, люди, я думаю, коли я завжди святкував з сім'єю, то якось менше не цінувалося. Тепер приїхав додому, мама, голубці, холодці. Такі добрі. Все таке добре, на німцях такого нема. Ну, це, звичайно, відразу починаєш цінувати ці прості речі. А взагалі, я так зрозуміла, що ви зараз більше на колесах, аніж дійсно вдома. Це от скільки часу триває такі? Ну, зараз ми вже трошки осіли якби вдома, вже за кордон так не часто, тому ми літом там фактично ціле літо віддали. Ну, півроку ми були в Німеччині з весною, спочатку з середини зими не записували альбом. А зараз то вже по Україні їздимо, ну вже по Україні то трошки інакше, навіть коли їдеш десь в Київ, чи куди поїхав там, там знайомі на день. Є. А там ж нікого немає, як телята ходимо по тому Україну. Тобто можна сказати, що кругом був, але нічого не бачив. Так. Приїхали, щось там відіграли, якесь інтерв'ю, поїхали і все. Тобто були місця, що навіть не могли запам'ятати назву просто, де ми були. Mm-hmm. Все змішувалося. В Україні якось цікавіше, мені здається. Ну я знаю, що у вас доволі така обширна біографія фестивалю в Україні. Ну, є що тут? Цього року ми трошки пропустили фестивалю. Шкода, бо нас чекали люди і на Заході. І ми ніяк не вийшло з нами вклинитись по часу, як ми дуже хотіли приїхати. Mm-hmm. Тому цього року, ну не цього року, не прошлого року, якби прошлого сезону фестивального, ми багато що втратили, ми не попали на фестиваль. Ну, зато потішили європейську діаспору, тому що там ж багато так, українців багато. Так само. І коли ми починали наші пісні грати, виявляється, їх там так само знають. А воно зразу так видно, бо люди, як мені ці найбільш такі пасивні, якби в плані сприймання музики. Так видно, що така от групка людей так зараз стрибає, там що вишиванках, це от наші. Бувало навіть таке, що от на концерти взагалі вдягали всі в українські вишиванки, навіть дитина там 2 місяці. От ми знали, що ви приїдете, наша там бабця передала дитині, вишила, ми мусили вдягнути дитину, щоб вам було приємніше. І зразу видно, так? Так, видно, і навіть видно, що німцям трохи навіть завідно, що люди так гуртуються, бо в них такого немає. Добре, переходимо тоді до запитань, які прийшли до нас під анонс новини. Не скажу, що їх багато, але певну закономірність я помітила. Особливо злісних, так, таких от страшенно образливих. Це добре. Не було. Це я вам кажу чесно. Зате є коментарі, які на 100% зараз, і є коментарі, які абсолютно протилежні. Полярні. Абсолютно полярні, так. Тому оце якась така особливість ваших запитань до вас. Зазвичай так до гостей не буває. Або люди симпатизують, або хочуть щось дізнатися, або навпаки, наприклад, якщо до чиновників, ну, негативно до них ставиться, але це від першого до останнього коментаря йде негатив. А тут от щось таке дуже полярне, щось таке дуже таке оригінальне. Ну, контраст це... Вибачте, перебив. Насправді, я думаю, ви знаєте такого Костюкова. No. От, ми в свій час працювали разом з Ростиком в лабораторії, і він нас друкував фотографії потім свою роботу. І він такий, ну, досить багато часу проводив разом, там і в нього студії, так до нього заходили. Це, можливо, наші глядачі не знають, це відомий. Це дуже відомий фотограф, діючий, це ну, унікальний чоловік. Хто з ним близько знайомий, наприклад, то знає про що. Патріарх Тернопільської фотографії. Він при одній розмові розумну річ сказав, що взагалі мистецтво, як таке взагалі, воно не може бути сірим. Воно може або дуже подобатись, або дуже не подобатись. Воно мусить лишати якийсь слід людині завжди. Тобто не може бути. Якщо це воно сіре і ніяке, то люди не звертають на це уваги. Через те, якщо є негативні відгуки, це означає, що людину десь воно зацепило. Ну, не з тої сторони, з якої би нам хотілося, але десь воно таке трошки пробрало. Але погодьтеся, якщо людина це написала, то вона як мінімум прочитала анонси, і як мінімум послухала ваші пісні. Так що це вже далеко. Можливо, навіть купила альбом. Так, можливо. Добре, переходимо до запитань.
перший читач, ну є в нас така традиція, не пишуть у нас імен, наші читачі часто не пишуть, а позначають себе якимись ніками або взагалі нічим, просто ставлять без автора. Перший читач – буква А. Хлопці, а де в репертуарі хоча б одна пісня російською чи українською мовою? Хто вас і ваш стіл розуміє? Ось такий. Then I think you should turn on your radio from time to time in order to listen to our own songs, because there's a lot of them on air in all over Ukraine. And I don't think that a simple band from Ukraine should play Russian songs, because we're just Bandera guys, you know. Yes. А тепер по-українськи, будь ласка. Ну, раз не розуміють, то кажу, що треба деколи радіо включати. Там є досить багато наших пісень власного виконання і авторства. Кавери, ну що про кавери, розкажи ти. Ні, ну я хотів закінчити твою думку, що власне в українському радіопросторі і дві україномовних пісні крутиться наші зараз. Це «Індібой» україномовний і «Твоя мама». «Твоя мама». Причому «Індібой» крутиться в двох варіаціях, теж українською мовою. Тож, в принципі, я думаю, що люди тільки слухають, бо я деколи по радіо чую, що грає, значить воно в ефірі ще є. Тобто, в принципі, є такі пісні. Російською мовою немає, як сказав Ростик, бо ми, в принципі, хлопці-западенці, часто нам трошки не властива російська мова. От. Ми її не знаємо. Ми її не знаємо. І, якби, в принципі, східний ринок поки що не наш. Touch the ground. До речі, а де ви, по яку межу десь гастролі були? Можна десь так, по Дніпро? Ні, ну ми грали на Махнофест, були 2-3 роки назад. Це був звичайний фестиваль для нас, як анархістів. От. І ще ми грали, ми були першою рок-групою, яка виступала на фестивалі Казанти. Тобто жива група, де це було. І там, це Покровка. Це Покровка. Дуже гарне місце, там взагалі дуже культурно все. І ще ми грали, це Полтавщині. А, Полтавщині, там місто Гадяч, ми грали буквально восени. І так само публіка. А, в Кобилях ми були ще. Кобиляки, фестиваль, що Мирослав Ковалов пробив. Так, трохи поїздили і посходили. Ну, ми не були в Харківській області, ми не були в Донецькій області, ми не були в Суб. Хоча і туди кличуть, і думаю, ми поїдемо, подивимося. Треба таджет групи розширити. Не смайлик, то і не я, і п'яний. Так. Добре. Бачите, наступний коментар вже йде абсолютно протилежний. Він не зовсім питання, а дійсно коментар. Людина не назвалася, але поставила от такенного смайлика. Так. Козацького. Козацького. Ми відповідей. Кажуть, тобі так тримати. Так. Добре. Наступний. Наступна читачка. Тернополянка. Так. Це постійна читачка. Отже, це хлопці орієнтуються так собі по питаннях, тому що не думали, що вони там щось підглядають, якісь записки. Ні, це так, щоб було зручно і їм, і мені. У нас ж інтернету немає, ми тільки тако прийшли, контакти провірили, скайпі мамі подзвонили. Добре, Тернополянка вам радить не особливо там бідкатися з приводу критики. Якщо вона конструктивна, то тоді на неї звертати тільки увагу, а не на голослівну, яка часом буває в коментарях. Так? У неї три питання до вас. Отже, давайте почнемо з першого. Як ставитися до порад експертів і колег по цеху? Ну, звичайно, що ми ставимося тільки завжди стараємося прислухатись наших колег по цеху і причому старших. Дуже приємно нам було, коли сам сер Пол Маккартні нас ще там сказав, що ми веселі, гарні, запальні хлопці з України. Приємно, що Рамштайн викинули свій цей, ну, наш кавер, цей свою сторінку на Фейсбуці. І чому це була їхня ініціатива там? Чому кавер не ми придумали зробити, а вони сказали, о, хлопці, у вас такий цікавий стиль, може ви зробите нашу пісню до вас? Ну давайте попробуємо, зробимо. О, це друге питання цікаве. Що там? Зараз.
як дійшли до думки, що кавери це ваше? Ти мене питаєш, ти хочеш тебе? Ну, в принципі, ми до такої думки не дійшли. Взагалі в нас трошки якби так по нашій творчості трошки дивно відбувається. Насправді багато відеоматеріалу, власне, дійсно кавер-варіантів, і це все починалося просто як приколи і так далі. Тобто ми ніколи не ставили на мету собі бути там кавер-бендом. І я, в принципі, не вважаю, що ми кавер-бенд. От. І будь-яка людина, яка була на нашому концерті безпосередньо, будь-то відкритий там фестиваль чи якась закрита вечірка, то, в принципі, люди не вважають, не бачать нас кавер-бендом. От. Так що, в принципі, я не рахую, що кавери – це наше. Ми кавери робимо від випадку до випадку, тільки якщо нам сподобається. Ну, так. Ну, розумієте, я в принципі розумію, чому таке питання з'явилося у Тернополянки. Зараз якось мусується оця тема каверів. Погодьтеся. Вона оце стосовно Кіркорова, а тепер останнім часом сплила Кароліна Ані Лорак, що в неї оці дві останні пісні, її два хіта, це виявилося один грецький хіт, а другий турецький хіт. Ніхто в ефірі, в нас, в Україні не озвучував, що це кавер, думали, що це оригінальні пісні. Можливо, через це такий от якийсь пішов? Може бути, люди наїлись тими каверами, тому що зараз в будь-який клуб прийде навіть в Тернополі. Так, дуже якісні команди каверами. Кавери грають. Дуже якісно грають. Але є ще нюанс такий дуже великий. Зараз, взагалі люди, не кажу мову, взагалі люди не слухають музику, а дивляться в музику. Тобто, коли раніше, от Ростик не дасть брехати, у нас були що? Такі касетні магнітофони, правильно? При тим, що пластинки нас слухали. Ну, батьки нам включали пластинки, ну я ще до сих пір маю ще ті самі. Ми отримали бібліотеку. І потім магнітофони пішли, і хто був трошки покруче, то мав касетний плеєр. І коли ти брав касету з альбому якоїсь групи, ти слухав, ну, хочеш, не хочеш, але слухав її від початку до кінця, тому що перемотувати не дуже хотілося, бо батарейки сідали. От. А зараз, в принципі, вибір, цифровий простір безмежний, соціальні мережі, і люди можуть слухати, що завгодно. І, в принципі, музику так, щоб виконавця не слухає так, щоб від початку до кінця альбом, ну, хіба такі, ну, не знаю, старі пси, як я, і ти, ось, ні? От, так, щоб альбом слухати від початку до кінця. Зараз всі зараз дивляться YouTube і так далі. А що потрапляє на YouTube? На YouTube потрапляють самі якісь такі вирвані з контексту яскраві моменти. От. В тому числі от ті наші якби, переспіви, що ми робили, ну, знову ж таки, кажу, це було фактично, це були такі, ну, приколи, жартівливі ходи. Ну, через то люди, які, наприклад, ну, не знайомі з нашою творчістю, вони нас, звичайно, бачили, тому що багато переглядів, колега порекомендував, туди-сюди подивився. І в людей складається хибне враження про те, що фактично ми тільки цим і займаємося. Ну просто ще так стало, що власне європейцям сподобалися наші кавер-версії, і саме вони запропонували нам контракт поїхати, записати кілька каверів, ну і до того ж пару власних пісень на альбомі. Ну і що? І поїхали? Хто не хоче в Європу поїхати подивитися? Ми як прості хлопці незаможні, скажімо так, нам запропонували такі варіанти. В принципі, відказуватися від цього було просто нерозумно. Тим більше, що нам дали свободу вибору, якби величезний перелік якби, пісень, про які можна домовитися авторські права. І я не побоюсь сказати, що ми, мабуть, ну, одна з небагатьох команд України, яка платить, яка заплатила за авторський ну, матеріал, скажімо так, іноземних виконавців. Тобто всі наші камери офіційно вже відмовлені. І в німецькому виданні альбома, і в українському виданні альбома це всі якби, повністю застережені всі авторські права. Ну, ніхто не похвалиться, що в них Beatles в репертуарі, кавер. Угу. Ну, зрозуміло. Я думаю, ваша позиція задовольнила читачку. І третє питання. Скільки відсотків у вашому репертуарі дійсно вашої творчості? 90. Угу. Ну, взагалі, як сказав нам Міхаель, це ж у нас записано, наш саунд-продюсер в Німеччині, він сказав, що в принципі, навіть якщо розібратися, то кожен переспів фактично великою мірою це вже є ну, авторський дорог. Тому що ми фактично в тих піснях, що ми робили, ми лишали тільки якби, напрямок тої пісні, якби, ну, саму ізюмінку. А фактично, якщо любий музикант послухає аранжування взагалі партії, то зразу скажу, що ну, чисто технічно це зовсім інша пісня. Тобто ми старалися передати тільки характер
Мотив. Мотив, так. Угу. Хоча власних пісень, скажімо так, багато. Я дуже сподіваюся, що ми, мабуть, цього року до кінця зробимо ще один альбом. І я думаю, що, мабуть, 100% буде повністю авторський. Так. Це так на камеру, щоб Ростик не відвертівся. А я тут, бо він не я. Ні, то в нас є ще два неляка, які не прийшли просто. У нас навіть від того відмазалися. Ну, у них були поважні причини, так? У нас в групі це гнилицизм, це саме розповсюджена хвороба. Ні, ви знаєте, то, напевно, так хвороба творчих людей, скажімо так. Часом їм хочеться працювати, так? А тут якась от... Стомилися, так. Треба явно звучити. Ну, слава Богу, що зараз склалось так, що в нас вже більше часу. Ми, наприклад, поїдемо там раз-два рази на тиждень на концерти. І вже більше часу з'явилось. Тобто, можеш відпочити, можеш сів собі з гітарою по бринку. Ну, то, що ти після роботи йдеш, береш ту гітару, як каторгу, вішаєш на шию, ще би щось би там і зригнути. Ну, такого зараз немає, слава Богу. Тобто ви вже себе насилуєте, це вже... Ні, ми себе силуємо, але я, ну, скажімо так, думаю, Руслан не буде дивитися це інтерв'ю. На нього десь сядеш, там злізеш, якби це було. А от так от, ну, там зустрічаємося, там, ну, робимо репетиції, звичайно, як люба інша команда. От. Або здобаємося просто там двоє-троє там, вдома в когось, там щось собі робимо тихенько, щоб сусіди не сварилися. Ну, творчий процес, він безперервний, так? Ну, так, так, тому що виникають якісь думки там в когось, хтось одразу дзвонить, я там продумав таку штуку, там, зараз. Щоб не задумав. Ростик, включи плеєр, я тобі по телефону запиши, бо забуду. Постійно, там ММС-ки. Він купив спеціально плеєр такий, щоб це було, не будемо рекламувати, скажімо так. Але надкушений фрукт там. Так, це от. І ми там постійно, нас там на ньому з них заготовок, не знаю, на два альбома. Я музики не можу закачати, бо там все заготовки, розумієш? Добре, бачите. Ще будемо, значить, чекати не одного альбома, а нас так. Ще одного. Ні, я думаю. Ну, казав наш розпорядок, що ні, тільки один, бо тут це не треба дейбалувати. Добре, наступний читач, точніше читачка Мося. Мося. От, не дуже. Дурки чи дуріки? Помилки? Якщо дурки, то це похвально, бо легко дурко це дуже класно. Ми кумири. Вона каже, що вона не вважає такі гурти достойними увагами. Але увагу приділила. Як говорив мій знайомий, буду робити все, бо нічого в житті не робити. Такі пацани клеять дурнів. Ну, як ви? Ну, насправді клеїти дурня треба вміти. І клоуни в житті, як ти там кажеш. Дуже сумні люди, дуже вмирі. Так, ну, що можемо ще сказати? Ну, щоб нічого не робити, ну, це складно, тому що ми живемо всі дружно в Україні, нам всім приходиться якби, ще щось робити, щоб було нормально. Ну, щоб ви... Тому що, в принципі, ми з Русланом люди сімейні, от, в Ростіка є купа племінників, які він постійно щось купляє. От, через то, якби, нам, ну, скажімо так, постійних робіт надзвичайно немає, тому що немає часу на це, але ми десь час мусимо щось робити. Ну, як правило, це вся робота пов'язана теж з музикою, просто не завжди це пов'язано з лоскоралося. Так що приходиться працювати. От. Але це скорше в радість, а не в тягість. Так що, але увагу нам... Ну, до того ми вже йшли кожен там по 30 чи навіть більше років, щоб щось робити в своє задоволення нарешті. Бо, знаєте, ми... Діти 90-х, ми побачили вже все, нас рейвер не налякаєш. Атомної бомби співпугаєш і дворі. Що ви тут ще таке добавити? Ніби так. Ну, ніби... Я думаю, що Мося цілком задоволена вашою відповіддю. Дякую за питання. Ну, може і не задоволена, там буде видно. Ну, Мося має право допис ще залишити. Подивитися цей... І в прямому ефірі, або в запису. Ну, якщо Мося знайде час, щоб подивитись ефір, приділити увагу. Так. Наступний читач Володимир. Група Вовінстії Неста. Перестрика і Юліані. Ну, тут не будемо до кінця читати, тому що все в такому ж стилі. І згадується про Рамштайн, і згадується Кеті Перрі.
що це все чомусь Володимир вважає це все музичним фейком, так? Це всі кавери, які у вас виходять, не смішить людей. А як не смішити? Що всі мають ходити такі осі, чи що? Ні. Можна з кінця відповідати? Тут пише, що це не це. Ви вважаєте, що це хороший приклад для молоді? Я якби відповім таким, скажем, як називається, тезою, чи що. Ми ніколи не ставили мети бути для когось прикладом. Це якби варіант. Ми робимо те, що ми вміємо робити, і робимо це так, як ми вміємо, і стараємося робити краще, і, в принципі, основним чинником, який визначає якість нашої роботи, ми є ми самі. На рахунок, тут дуже цікаво, хто це дивиться? Ну, в принципі, якщо подивитися кількість переглядів, якщо відкинути, що там люди щось путають і так далі, то ну, половина нехай, так, десь випадково зайшли, то в принципі цифра все одно лишається вражаючою. Чому дивляться, для мене загадка, тому що я не знаю, чому дивляться. Вот. Певно, не на наші речі. Повний відстій і несмак. В принципі, людина, ну, звичайно, пан Володимир має ну, право так думати, тому що... Ми самі так деколи. Да. І таке буває. Тут питання смаку, оскільки якби, взагалі музика там, і інші творчі прояви, так само я думаю, і в живописі, і в поезії, це питання смаку. І звичайно, як би ми не старалися, що би ми не робили, хто там, не знаю, граючи на трьох інструментах, стоячи на голові, все рівно знайдуться люди, яким це не подобається. Наприклад, така стилістика, таке виконання. Просто ми, так, як ми, які ми є, може не сподобатися. Це абсолютно нормальне питання і, в принципі, зауваження, в принципі, нормальне. Мені пану Симру не подобається, в принципі, він має на це право і ми його за це поважаємо. Мені, наприклад, зовсім не подобається Ван Гог, а подобається Рембрандт. Що я? Я взагалі не розбираюся в живописі, якби, але... Ні, ну він просто доступніше мені. Так. Переспіви Кремляні з інших пісень. Ну, переспіви так. В принципі, переспіви. Ну, Кремля це мені скоро. Ну, Кремля, я так розумію, що це ну, насміхання скоро. Ми всіх музикантів поважаємо. Всі, вже всі. Хоча б той факт, що вони десь вийшли кудись далі за своє село чи місто, це вже заслуговує великої уваги. Ну, це як питання поваги більше навіть. На рахунок власної творчості, знову ж таки, це треба, це ми вже про це говорили. Передніх питаннях. Якщо цікавить і буде у вас, пан Володимир, час натхнення, це от, в принципі, дещо з власної творчості можна і на Ютубі теж знайти. Можна. Можна. Хоча краще шукати аудіоматеріал в соцмережах. Там ще краще прийти на концерт. Або прийти на концерт. Ми вже вас навіть безплатно проведемо вже раз таке діло. От. Ну, ніби так. Що могли. Ну, особливо остання заява, я думаю, пана Володимира підтримує, не обов'язково прийде на ваш. Але хай паспортні дані так, зараз ти Володя. Так, зараз так, для нас Володя Фест. Добре. Переходимо до наступного запитання. Насправді серед коментаторів є люди, які дуже добре знають вашу творчість, але ми ще до цього питання не дійдемо. Наступний читач не назвався. Ой, але дуже в нього думки схожі до попереднього читача. Чого? Каже, що не подобається йому ваша творчість. Що ви будете, що робитимете, коли ваша популярність впаде і не дозволятиме цим заробляти на життя? Ну, ще на початку нашої творчості, якби колорадської, ми дружно сіли і вивели якби фінансове питання нашої групи. Тобто ми зрозуміли такий факт простий, що грошей не було, нема і не буде. Ми це питання закрили. От. Тобто фінансове питання гуртіво складало завершено, закрите і забути. Тобто ми якби, живемо з тим, що є. Я кажу, дав Бог день, дав Бог поїсти. На рахунок, що будемо робити, коли наша популярність закінчиться. Ну, взагалі, скажімо, ми займаємося не тільки лос-колорадос, скажімо так. І, роботи насправді дуже багато. Якщо ми насправді там завтра гурт перестав існувати по певних причинах, ну просто перестав, то в принципі роботи в нас, творчі роботи в плані музики вистачає. От. Зараз ми її не можемо робити, бо ми зайняті, скажімо так, дещо встигаємо, дещо не встигаємо. Ну, наприклад, один з наших спільних початків, от, це тернопільський гурт Double Bubble. Бо ви випереджуєте події, там буде. Там буде, так? Там буде. Так. Ну, тобто, скажімо так,
Якось заробимо. Сергій досить непоганий, якісний звук режисер, записує йому ті команди. Я деколи йому допомагаю там з продюсуванням цих команд. Там він завтра, наприклад, буде така халтурка. Даємо приватні уроки танців, там таке. Ну, Руслан Левіч у нас це от танцював в цих професійних танцях. Грали ми в Німеччині там. Щось дуже цікаве знову. Ні, серйозно, грали, коротше, ми. Щось, там якась їхня пісня года ота, в Німеччині. Там була «Океан». Ну і вже потім було автопаті, і там танцюристи «Океани», ті всі брейкдансери, там все почали там свої фінти показувати. Виходить наш Руслан, посеред тих негрів стає, давай, гопакай, то все буде так подивитись. Ну, але там пару хлопців теж такі. Ну, не відставали. Бойки теж там з ним коло палочку. Але в кінці вже захекались, Руслан натягнулися. Руслан хлопець салам, весілля, полька вась, полька вась. Все, все. Він до ранку може ногами кидати. Бачите, яке у вас цікаве спогади. Так, отже, дійшли ми якраз до того коментаря, який виявляється від вашого слухача, я так зрозуміла, бо так людина і назвалася – слухач. От, якщо чогось не знаєш, то це ще не означає, що його не існує. До всіх, хто робить закиди колорадусам, що в них жодної своєї пісні немає, от він повністю дає адреси, де їх можна навіть знайти. Є такі фанати. Є фанати, так що не думайте, що тут тільки злі і погані. Тут є і люди, які вас люблять. А, до речі, бачите, якраз доречно я дочитала до того місця, де якраз йдеться про пісню «Тьоті Люба». От та пісня якраз, яка вона найбільше цікава. До речі, обов'язково послухаю. Не мала нагоди, але послухаю. Обіцяю вам 100%. То всім тьотям Любам присвячу. Так. Так, дуже приємно. А чому саме тьоті? Ну то про вахтершу з третього гуртожитку Тернопільського національного педагогічного університету, де наш Руслан вчився на географічному. Ну, а я вчився там на іноземних мовах. Але, власне, Руслан жив у гуртожитку. Руслан жив у гуртожитку, але я до нього в гості приходив. Ми ж давно окулікуємо просто. І там така тьотя Люба. Вона після 11-ї не пускала. І в 12-й всіх виносила, така моцна була баба. То пісня, в принципі, автобіографічна, якби це... Я навряд чи би вас винесла. Хоча... Руслан той час важив 45 кг, то, в принципі, можна було... Ну, але приємно. А чи можна чекати тьотя Марійка? Тьотя Марійка – то наші мами Марійки. А, то не буде тьотя Марійки, ні? Ну, можливо, ми якусь пісню для наших мам напишемо, але поки що ще муза не прийшла. Якби не будемо робити насилля над собою. Я думаю, що це ще все попереду. Ще краща наша пісня попереду. Були бедину. От. А взагалі тут доволі якби цей слухач пише толково, тому що Кеті Перрі була записана на Smile TV, зараз не ІТБ. Але вони нас запросили на передачу, тому що в Тернополі, в принципі, ми вже на той час були відомі команди. І ми вже там їздили періодично до Львова і Хмельницьк по клубах. Тобто ми вже малесеньку популярність мали. Просто з інтернету цим вистрілом фактично ми стали відомі, як би сказати, колу людей, які не ходять на концерти. Тому що ті люди, які ходили на концерти, це в Тернополі були висадки, фестивалі, це практично одні ті самі люди ходять. А вже коли пішов цей розголос через соцмережі і Ютуб, тоді нас почали вже бачити люди, ті, які не мають, в принципі, такого відношення, тобто, ну, які слухають музику, там, хтось послухав, тобто не фанати, не меломани, скажімо так. Ви так привернули просто? Так, ми привернули. Ну, я казав, що зараз це дуже великий мінус, люди дивляться музику, не слухають. Люди дивляться музику, це ненормально. Люди скоро будуть дивитися танці. Потім почнуть дивляться танці. Вже дивляться танці. Це біда взагалі. От. Тобто і люди не спілкуються наживо. Ну взагалі. От, наприклад, мене, я не зареєстрований в Фейсбуці. Банально. Не то, що я там якусь партію вступив, не вступаючи в Фейсбук. Просто я рахую, що це лишнє. Взагалі. Я пряме спілкування. Я дзвоню там до Роська чи до Руслана. Я зараз приїду.
Приїжджаю, ми спілкуємося. Через то треба відроджувати. І живе спілкування, і пістолярний жанр. Ну добре, у вас в Фейсбуці немає. А хлопці доволі активні в контактах. Але в них так само. Я в контакті теж є, там якісь ігри. Ні, ну контакт допомагає, він, по-перше, простіший, по-друге, через контакт дуже багато буває замовлень на концерт. Власне, через контакт. Потім через контакт можна дуже легко там обмінюватися якимись інформаціями, думками один з одним. А в мене зразу виникло питання, хто такі псевдоніми для контакту? Повагати. Який тут псевдонім? Ну... Рослик Шмосо? Рослик. А я не знаю, це мене... Його кликали ще до того, як взагалі в нього появився інтернет. Так що, в принципі, це... Так, мене хтось так запросив в контакт і думаю, та вже найбуде, що... Угу. Тобто комплексів з того приводу немає? Чого? У мене фамілія Фук, який комплекс? Ви що? Добре, я бачу, ви дійсно все робиться. Добре. Наступний читач у нас Петро. Отже, Петра цікавить. А правда, що Кеті Перрі відкинула вам брошенят на апаратуру? Як рідному татові кажу, правда. Але не дійшли. Половина дійшла, то ми купили кабелі, вон з собою принесли. А взагалі, якби, так, да. Дякую. Тетя Катя, дякую. За все, всім. Ми навіть в церкві деколи свічку їсть там. Тут в нас снимка буде. Сфоткав? Ти мені не сфоткав? Ти вийдеш? Ні, це ви, щоб зрозуміли наші чутачі, які да, за тим. Так, да, наші гості зараз дивляться в обидві камери, тому не... Я вже мру. Зрозумієте це правильно. Ну, все, видися. Ну, сфоткав. Добре, наступний читач ми не будемо відриватися від виробництва, так би мовити, так? Наступний читач Олександр, це наш постійний читач, він, до речі, з Росії, не з України. Я думаю, так, ви знаєте, тому що він в соцмережах доволі активний, і він до вас має купу питань, якраз тут про дабл-галу і піде мова. От вам привіт, так, від постійного слухача. Також можете передати його Олександру. І йдемо до питань. Як ви ставитеся до треш-металу і гурту Megadeth? Ставлюсь особисто, я дуже і дуже позитивно. Сам починав з прослуховування важкої музики, коли ще був тінейджером. Ну, я ходив на Кейдеру спочатку. Як всі чемні хлопчики. Потім купив касету ACDC, потім Metallica Kill 'Em All, а потім вже Megadeth Rust in Peace. І дуже люблю важку музику. Тобто ніяких мінусів чи негативних емоцій від прослуховування в мене немає. Я взагалі дуже, мені дуже подобається творчий систем. Ну, систем. System of a Down. Да, і зараз сольний проект їхнього вокаліста, це Серж Таркінян. Да. Дуже-дуже класна музика. Це дуже така мелодична штука. А там хто з вас насправді створив гурт? Дабл Бабл. Мама і тато спочатку. А там Боу би має писати. Ні, все правильно написано. Що ти? Дабл нормально, бабл нормально. Де? Я потім тобі приватний урок. Ну так. А, гурт, ну, гурт, мова, ми знову ж таки. Ну так, здавайся, але ти не правильно. Насправді ідея якби, ну, зробити в Тернополі якби, такий girls band, щоб дівчата не просто співали під фонограми, гарні дівчата з гарними ногами, а щоб гарні дівчата з гарними ногами гарно грали ще на гітарах і гарно співали це все наживо. Тобто така ідея нас визрівала, не знаю, останніх 3 роки, певно вже. От. І все вийшло випадково, тобто це знову ж таки коло наших знайомих. Вийшло так, що між собою знайоміш дівчата певною мірою, дехто знайомий, дехто не знайомий. Одна вміє грати на тому, друга на тому, третя співає, і ми просто її познайомили разом, дали їм вектор розвитку. От. Ну і так, періодично якби
Навідуємося. Навідуємося, беремо їх на концерти свої. Тобто вони вже в нас зараз дуже часто на розігріві грають. Так. Людям подобається. Люди після дівчат розігрівші приходять на нас. Да. Всі мають дуже гарну фігуру, а їдять як сліпі коні просто. Ну, не пригодуєш. От. Але нічого. Ми самі вже не доїдаємося. Так. Тобто на те питання. Як, коли ти почав грати на гітарі, що поранеш мій бородку гітарної техніки? Ой, ну, коли? Я пораджу розвивати гітарну техніку. Це питання до тебе чи до мене? А чи я до нас? Не знаю. Кажи ти, потім я, якась. Але так, щоб тебе не цело. Ну, я почав десь років, ну, взагалі то в мене тато грав на гітарі по весіллях, завжди гітара була вдома. Ну і коли я почув рок-музику, звичайно, захотілося щось грати. Спочатку це були барабани, ну і гітара так паралельно, тато показав пару акордів, решта дійшов сам. Ну, що можу порадити? Грати, грати і ще раз грати. Відпочити, перекусити, погуляти, так. Завести дівчину, купити гітару і знову грати. Заліпити пальці ізолентою і грати далі. Так. Я не знаю, як ті батьки пережили, тобто наші ті науки з тим. Бо ми ж, я і ти, ми там сиділи, коротше. Там звукової ізоляції ж немає. Так, це по 8 годин деколи сиділи. Пашили тоді ті самі акорди підряд. Я не знаю, будь-яка нормальна людина вона нічого потисти. Але напевно, вони нас дуже люблять, тому вони це... Ну, вони завжди в нас вірили і надіялись, і до сих пір надіються, не знаю чого. От, що там ще що порадити? Ну, порадимо грати, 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 грати. Добре, а потім далі, з якими труднощами ви зустрілися в Німеччині? Вже прийшло туди? Найбільше трудність. Це, напевно, було все-таки мовний бар'єр. Тому що, ну, наприклад, ми з Лесиком більше спілкувалися англійською мовою, а ті тут взагалі не знають нічого. Ну, розуміли там певні слова. Потім нас записали в німецьку школу, ми ходили. Печаль. Ну, які труднощі в нас були з викладачкою, тому що сталося так, що, ну, знаєте, як то приїхали 4 хлопці з Тернополя. Німецької не знають, особливо Руслан, який взагалі ніякої мови. Ну що пісню по-китайськи розпиши, що про німецьке, що по-англійськи не завчить. Йому не треба розуміти про що. Ну і так, прийшли, і вона щось пояснює, і по-англійськи пояснює. Ну, йому що по-англійськи, що по-німецьки. Він це сприймав як спільну. Так, ну і він там нашими звичними слівцями допоміг. Удачі скинути. Та як? Щось їх не плаче. Там, можна сказати, матюками. І тут через місяць школи виявляється, що наша викладачка була полячка. І чудово розуміє українську мову. І з нами там ще вчились італійці, аргентинці, всякі іспанці, шотландці. З кожним уроком їх все менше і менше було. Лишилось ми під кінець. Ні, ну ми домашню роботу робили вчайно. Сіли на продовженому дні разом в студії «Вільна хвилинка». Один одного списали, слова вивчили. Ну, погодьтеся, німецька мова, вона така специфічна, вона навіть більше ну, схиляє до якихось таких от дійсно важкої музики, ритмів, маршів. Я, ніхто зо шляхт, або ніхто зо інтересант. Там не дивно, що там Рамштайн є, так? Ні, ну там є і різні команди, але ну, Рамштайн чого там дуже такий позиціонується, тому що там дуже мало команд, які роблять якусь власну цікаву музику. Там все йде як під копірку, наприклад, дуже популярні англійські стилі, брит-поп, інді. І всі вони якісно осять... злизуються, все дуже якісно, і це стиль просто не цікаво. Ну що? Ну як завжди німці. Так, ну, що, справді в них дуже мало власної думки, дуже мало. Насправді? Як один мій знайомий сказав, каже, чому німці виграють футбол? Вони не грають красиво, зате вони грають ефективно. Так, вся форма. Але на цьому чемпіонаті, в принципі, вони, так як ми казали, бо там ж всі на футболі помішані, якби, і дорослі, і малі, жінки, і діти. І ми приїхали, він казав, ваша збірна не дійде до цього. Бо їх просто розпустять. В них техніка не мінялася, ну якби взагалі. Так, кожного дивишся. Все то саме, все то саме. Їх просто підловили. І отак, в принципі, вся Німеччина побудована по такому цьому. Занадто багато стереотипів, що більш... Дуже стереотипні. Такі ось загони, знаєте, як для биків, що ти собі йдеш по ньому, тобі дають їсти, але там так і живеш. Порядок в країні не через те, що там люди такі акуратні, а через те, що там унеможливили безпорядок, скажімо так.
ти не можеш викинути ніде там сміття, тому що фізично нема де кинути. Ну так, банально. І машини там не стукаються одна в одну через те, що між роздільними смугами стоїть бетон. Все. Стукається в бетонний часу. Так. Тобто все насправді дуже просто. В Україні тут приїжджаєш, так? Скільки хочеш порушити право. Куди хочеш, стукайся. Свобода вибору. Хоч дерево, хоч туди-сюди. Куди хочеш. Це навпаки. Можна і обгоняти по встрічці і отримати удар ззаду. Так, наступне питання якраз про Євробачення. Чи плануєте поїхати? Ні, ні, не плануємо. Плануємо і не дивимося. Ми взагалі проти всяких цих заходів на конкурсній основі. Дуже проти. Тому що вони, розумієте, це як поєднати там Майка Тайсона. Так, з Владом Ямою. З Владом Ямою. Тобто різні якісь вагові категорії ставлять незрозуміло для чого. Взагалі, оце конкурс. Я можу зрозуміти існування конкурсів на теренах України взагалі по совку. Це я можу зрозуміти, бо так все було побудовано. Музика була не комерційна за совка, так? І це все йшло як самодіяльність, відповідно, треба було поставити галочку, значить треба було щось з чимось порівняти. Абсолютно вірно. Зараз, наприклад, практично вся музика стоїть на комерційній основі. Так? Навіть любі самодіяльні колективи все рівно їздять, коротше, на весілля грають там і так далі. Це не таємниця. Для чого? Це от порівнялка. Оці всі шоу талантів, Україна має таланти то, сьо, третє, десяте. Починаєте, як гості кажуть, порівнювати Тайсона з Ямою. Ну, це просто... І взагалі, от, Євробачення. Це тільки от в нас його дивиться. В Європі в когось питали, ми за Руслану питали, як, ну, питали взагалі про українських виконавців чи щось чуже. Ніхто нічого не знає. Ми кажемо, ну от Руслана переможе Євробачення. Він переможе чого? Рядовий, скажімо так, поля чи якимось поняття з мешки Євробачення. Це шоу для домогосподарок. Жінки, які займаються дітьми, не мають можливості нікуди піти, вони, грубо кажучи, на кухні дивляться, проходить телевізор, на ці всі передачі. Так далі. Через то, якби ми офіційно, наша офіційна політика гурту Колорадо, що Євробачення це погано. І взагалі музикантам всім кажемо, ніколи не участвуйте в конкурсних всяких штуках. Це от погано. Якраз останнє вже запитання, саме про наступний альбом. Що скажете? Ви вже про нього так анонсували трошки, але все-таки ставите крапку. Буде, так? Ну, буде, мусить бути, тому що стільки своїх все-таки пісень невиданих, і хочеться їх донести до слухача, бо вже бачите, нам такі закиди кидають, що ми там такі хороші. Звичайно, зробимо своє. І вже, слава Богу, в нас і технічна сторона дозволяє більше записати якби, на своїй студії чогось там. Ну, мастерінг можемо в Київ відправити. Хотілося б якби, це, подякувати дядькові Мазепі, старшому і молодшому, і тьоті Любі. Тьоті Любі. Так, за те, що вони дають нам прихисток, як там, де ми маємо можливість позайматися. Мазепа студія, так. Добре, от якраз бачите, ми мали Володимира серед читачів, а тепер маємо Володю. А він нас якраз повертає до того, що вам дуже подобається. Чому ви не йдете на якісь телешоу, наприклад, Україна має талант, X-Factor, він думає, що ви мали там успіх. Бажаю вам удачі в творчості. Звичайно, дякуємо за побажання. Ну, нас кликали просто як гостей, там якесь шоу. Нас кликали насправді і на X-Factor, і на Україна має талант, ми відразу казали. Вибачте, хлопці, не хочемо, не будемо, тому що ну, не хочеться сидіти перед якимось дійсно Владом Ямою, танцюристом, який тебе там розказує, який ти музикант. Я думаю, він там теж підмовільно сидить. Може, так. Зрозуміло. Наступний читач Макс. О, він нас на грішну землю повертає, Макс. Тут немає. Во. Є, все є. А це про диплом там, так? Так. Отже, Макса цікавить. Хлопці, скільки ви зараз заробляєте? Чи варто було б кидати роботу, для якої ви отримали дипломи? Хто ви тепер за професією? Значить, ну скільки заробляється, дуже інтимне питання. От кого скажеш на камеру, потім жінка скаже, де остальне. А податкова? А податкова, то ще гірше за жінку. От. А чи варто було покидати роботу? Ну, скажіть так, вистачає на хліб і масло. Ну, ми, скажімо так, середня заробітна зарплатня тернополярна. Так, я не нічого особливо, так.
У нас просто, якщо появляється, наприклад, якийсь там ще пару копій зверху, то воно фактично все йде на запис, на записи, на зйомки і так далі. Тобто ці кошти повертаються назад якби, в процес. От. Чи варто було покидати роботу? Ну, Ростіка скрутили, тому що закрилась точка, вони його просто скрутили. Я ж диплом не отримував. Ну, так. Ну, до того я працював в школі, в професії, вчитель англійської мови, але зрозумів, що це не моє. Я дуже люблю дітей, але люблю їх на відстані. От, ну, думаю, краще мені все-таки грати музику, чим нищити мозок дітей своїми повчаннями. Ну так, стосовно мене, скажімо так, я працював там, де Ростік. Ну, не в школі, а на наступній роботі, в фотолабораторії. І просто сталося так, що мені постійно треба було відпрошувати з роботи. Тобто в мене вже кількість робочих днів зменшилась була настільки, що мені вже практично нічого не платили. От. Ну так, грубо кажучи, через то якби прийшлося якби звільнитися. А рахунок за професією своєю, ну, за професією Ростік вчитель іноземних мов. От. Я за професією інженер-механік, статобудівник. І в принципі вільний від основної роботи від музики час. В мене і нашого звукорежисера у нас є маленька майстерня, де ми поки що для себе і для наших знайомих робимо всякі штуки музичні. Які... Ну, таку маленьку реймарочку. Так. Що насправді зробило нас сильними як команду, це те, що коли вдарила криза в 8-му році, я опинився без роботи, Руслан опинився без роботи, але грошей не було. І ми якось свідомо вирішили, що ми будемо просувати цю групу. Хоча в нас насправді ще матеріалу було дуже і дуже мало. І ми пережили не найлегші часи, я би хотів сказати. Ми перебивались з хліба на воду. Так. І, ну, власне, оця біда нас якось сплотила, згуртувала. Так що зараз за професією ми друзі. О, дуже гарна Христина. Ростик, я тебе кохаю. О, а оце от спеціально, от я хотіла би обов'язково це питання поставити, так, і щоб ми часом його не пропустили, це якраз це Христина. Христина, це не запитання, звичайно, але Ростику, я тебе кохаю, забери мене до себе. Ну, я знаю три Христини. Одна моя гітара, друга моя племінниця, яка і так в мене дуже часто, деколи занадто часто. І третя басістка Double Bubble. Ну, в принципі, її можна взяти до себе так само. Але Христю, ще 2 роки почекаю до 18. А якщо це інша Христя, то кидає себе в контакті, там подається. Але я тут. Ну, може це жарт, може це і не зовсім то. Басистка Double Bubble. Ага, басистка добре, зараз я прийму. Басистістка. Тоже цікаво. Басистка. Ще щось таке. Є. Так, і суть не в тому. Суть в тому, що як взагалі сталося, то що мамалець. Є ж на концерти приходять. Звичайно, ну так само, як і душанувальники, любимо, поважаємо. Дуже приємно, що є ж навіть в таких пик, як ми, так, шанувальниці навіть. Деколи це дивно буває. Навіть наші жінки дивуються, що в нас є шанувальниці. Добре. Знову дівчина, Аніта. Це або хлопчика. Ну, сприймав. Щось я думаю, що це навряд чи. Аніта, бачите, вам жінки симпатизують більше, ніж Володимир. Дивно. Аніта, дуже подобається ваша творчість. Розкажіть про своє особисте життя. Ну, насправді, наша творчість нам подобається, особистого життя немає. Чим більше творчості, тим менше особистого життя. А якщо вам треба більше, то, будь ласка, до нашого Лесика, він одружений, у нього 2 дитини, старша вже в школу пішла. А молодша старша за нього? До мене чи? До Лесика. Ну, зрозуміло. Наступний
Микола цікавить. Який відомий хіт переспіваєте наступним? Беріться за Мадонну. Може, в Англію чи Америку вас запросять? В Англію чи Америку нас так вже кличуть. Думаю, може, літом щось там Канада, Штати були. Англія так само, думаю, ще ближче, то нічого тут такого нема. Але наразі ми з каверами хочемо трошки припинити. Ну, як ми вже казали, треба робити щось своє на альбомі. Хочеться лишити за собою послід. Відверто кажучи, з останнього такого нашумівшого не дуже щось якби зацепило, що так зацікавило. Що... Тобто зі світових шлягерів? Ні, ну цікаво, наприклад, там була Адель, наприклад. Ну, чесно кажучи, я щось не бачу, що ми щось таке зробили цікаво. Ну і ж там, там лірична музика така, ми трохи такі, тут писав дурки. Музика зараз взагалі, я тако подивитись, включити телевізор, радіо, все менше і менше цікавою робиться, якась такий. Не знаю, як одноразовий папір, туалетний чи що. Якщо нас щось таке зачепить, що ми аж так сильно захочемо якби зробити якийсь кавер, то ми його зробимо. То не залежить якби, від якихось таких меркантильних штук, це більше поклик, скажімо так. Mm-hmm. От у нас насправді останній концерт ми їздили грати. І нас оце лісопєд. Так, бачили такі співи. У нас був вечір присвячений лісопєду. Просто, просто. Ну, але ми хочемо не кавер зробити, можливо, ми їх запросимо до себе. Ми, можливо, просто, ми, можливо, просто їх запросимо і просто хай вони співають. Там, ми, може, їх заграємо, не знаю, так. Або просто їх запишемо. Або просто їх запишемо. Ну, в будь-якому випадку поспілкуємося і хотіли, ну, якби, іменно з авторкою, там, Фаліон, прізвище, пані Фаліон, зустрітися, якби. Ну, от. Бо, ну, пісня просто. Я так сидів, думав, я би так не міг зліпити, коротше, докупи, якби риму це всю, цей потік слів. Талант в народі, бачите? Талант просто супер, я не знаю. І я думав, так, це раніше ходило. І це, я читав відгуки, там теж люди щось таке пишуть, на тих бабулю щось таке, ну, там куча негативу, все. Ну, ну, блін, ну, ж класно, ну, позитивно так взагалі. Ну, негатив зазвичай заздрісний. Заздрісний, так. Колись один старий музикант тернопільський сказав, каже, якщо тебе хвалять, то тобі заздрість. А якщо тебе поливають зверху чимось неприємним, то тобі в 100 разів більше тобі заздрість. Ну, так що така от штука. Ну, бачите, давайте. Хоча, шановні поливальники, якщо ви нам заздрите, то краще б ви нам не заздрили. Ви не знаєте, що таке їхати тиждень в одній машині. Так. Всі в одних трусах і шкарпетках, нема де попратись. Ввечері концерт, в 5-й вставай, в обід інтерв'ю і 800 кілометрів в день. Тут не позаздриш насправді. Це так здається, що це легкі заробітки. Це зовсім не легкі заробітки. Я тако поїхав, а мама каже, ой, а хто ж буде нам допомагати барболю купати, там нам викупаєш міста. Якось кажу, викупаєте, ну що там. А потім я поїздом. Та ліпше б я там два дні на тому городі посидів, пішов собі, поспав, то ну, спати три години в день спиш, ну яке там. Тяжко. Я колись з свого татом теж так довший час, скажімо так, що я там займаюся музикою, там нічого серйозного, туди-сюди. Я кажу, добре, кажу, ти встань на табуретку і дві години. Нічого не роби, просто постій дві години на табуретці. Просто встань і постій. Чи ти вистоїш, банально. Тобто люди насправді думають, що там. Лілята поля, якби, і це все якби, дуже все легко. Ну, з залу це зовсім по-іншому. Залу це по-інакше виглядає. Це добре, що ще ми, наприклад. А є отакі от світові гурти, там AC/DC, ті самі Iron Maiden. Ми ж, в них сьогодні концерт в Торонто, завтра в Буенос-Айресі. Там зима, там літо, часові пояси. Ну, це ж... Сьогодні ти граєш зранку, завтра в обід, потім вночі. І ще один нюанс, щоб я вже так не забула і не втратила думку. Дивіться, відомі західні гурти, відомі західні співаки, солісти, вони ж не дозволяють собі під плюсовку ніколи. Абсолютно. Нема такого поняття за кордоном, як це от. Це працюють діджеї. Діджеї працюють заряженою музикою, все. Вони включають пісні, причому теж там легалізується це все діло. Ніхто не має права, якщо за це отримує гроші, чужу музику пускати. Чому за кордоном ці всі відомі діджеї, власне, вони виступають своєю музикою? Вони сидять в студії, вони пишуть свою музику в студії. І потім з тою музикою вони виступають. Вони мають на це повне право. А якщо вони беруть трек чийсь, то або вони розкручують того виконавця,
що є домовленим, або вони платять гроші. Тобто питання про мінус, так зване, коли музика грає і співає і про плюс, взагалі в закордонній практиці це все відсутнє. Виключення можуть бути деякі шоу на телебаченні, якщо там не дозволяє технічна сторона живого виконання. Не то, що технічно, там все час. Так. Час, наприклад, щоб група зіграла одну пісню, неважно одну пісню чи концерт, треба як мінімум півтори-дві-три години визначки. Правильно? Якщо там кожен виконавець по одній пісні виконує, і це телевізійне шоу, звичайно, зробити це в живому варіанті, це надзвичайно складно і займе кілька днів підготовки. От. Через то, як ви практикуєте. А так взагалі такого поняття, як там, наприклад, я деколи дивлюсь на афіші, там використовується фонограма і так далі, за що платити гроші? Щоб людина з мікрофоном походив по сцені, ну як це. Хоча, я вам скажу, в принципі, музиканти 99% всі задоволені, готові працювати наживо. Є два моменти. Технічна сторона і фінансова сторона. От, наприклад, у нас був проєкт паралельний Los Colorados Orchestra. Були залучені тернопільські музиканти, от, дуже хороші, якби розширений склад, тобто там вже і більше інструментів. І фактично ми не могли нікуди поїхати з таким складом. Нікуди. Тому що жодний, наприклад, там, чи клуб, чи якась відкрита площадка, вони просто не готові оплатити там дорогу, проживання в цій групі людей. Ну і технічний райдер. Технічний райдер виконати. Тобто це дуже, в Україні це дуже суттєва проблема на сьогоднішній день. Оці великі гарні гурти, які хочеться почути, от, і вони практично не можуть виїхати за межі свого міста. Тобто ми фактично оркестрою могли тільки в Тернополі грати. Коли кожен своїм ходом добирається на концерт і фактично грає задарма. То це дуже шкода. Тому що нам, наприклад, цікаво різні якби, проекти. І я думаю, людям цікавіше це все слухати, коли так в такому складі розширено. От, наприклад, той самий Brian Z, це оркестра. Так? Чоловік виступає в одне відділення троє і грає, друге відділення там, з оркестром. Це цікаво подивитися. В Україні це нереально. Тому що просто не знайдуться кошти, щоб цю групу людей банально привезти і поселити. Цікава ситуація. Це дуже задоволення. Дуже добре задоволення. Добре. Наступний читач не назвався. Як на мене, дуже крута група. Чи є у вас музична освіта? Це перше питання. Нема. Ну, в школі музичній вчились. Вчились трошки. Я не закінчив ніж з півроку, піаніно не хватило, все-таки heavy metal переміг. Ну, я не закінчив, бо мені було дуже нецікаво. Тобто. Я рахую, що в мене дочка зараз вчиться в музичній школі, старша. І, скажімо так, там в неї основний якби, інструмент це перкусія і ударні, і там українець Віктор Борисович веде, дуже прогресивний чоловік. Скажімо так, він це так цікаво дітям подає, що якби, наприклад, це була класична шкільна програма, то я думаю, вона б не захотіла ходити. В музичних школах зараз класична програма вчать дітей на вибору. Починають з якоїсь там класики, потім там народна, і потім закінчується там ще якимись речами. Фактично в музичній школі треба починати з естради. Тобто, звичайно, від поп-музики, я так думаю, там, де самі прості мелодії запам'ятовуються і так далі. Потім йти через рок-музики, а потім вже закінчувати класикою. Це буде нормальний розвиток мислення, я так думаю. Ну, насправді так, тому що, наприклад, я от. В музичній школі через те, що мені нав'язували ту всю класику, я її терпіти не міг. А зараз якось еволюційним шляхом, через рок-музику, через важку музику, я дійшов до класичної музики. У мене на плеєрі більше класики, ніж рок-музики. Фактично рок-музика, популярна музика, воно як пазли складається, і в кінці кінців ти бачиш загальну картинку, і ти розумієш, наприклад, вже тих великих композиторів цілісно, так як вони задумувалися. Тобто не просто якісь куски мелодії, а іменно те, що він хотів той композитор передати. От. І ти вже тоді можеш порівняти, що, наприклад, Моцарт це була рок-н-рол попса, а Бах це там дум метал, ну так, грубо кажучи. Тобто, в асоціаціях. В асоціаціях, так. І приходить розуміння, як дитина, наприклад, 7 чи 8 років може зрозуміти таке. Вона не може, в неї немає життєвого досвіду, вона не може це зрозуміти, а їй не нав'язується. А технічно воно до виконання складне. І хто там, кого батьки заставляють. Трошки ще там таланту, і вони так пробиваються потроху. А більшість тих просто не цікаво. Mm-hmm. Тобто фактично, як мені здається, що треба реформувати якби, музичну освіту. Ми сьогодні в маршрутці їхали до вас, до Розкову. Ну, кажуть, дуже добре, якби музичні школи були загальноосвітня, якби середня музична школа. Щоб дитина без відриву від производства. Тому що дитина вчиться до обіду
в звичайній школі, потім вона через пів міста їде в музичну школу, приїжджає вечором, їй ще треба робити уроки. Ну, якби, скажімо так, інтерес пропадає. Вона втомлюється. Тобто, мені здається, що в тому плані треба реформи якісь робити. От. Добре, наступне питання, я думаю, що ви вже частково на нього відповіли. Коли задумалися над тим, щоб створити власний гурт? Ну, можливо, дату назвете, щоб вже так. Перший наш виступ був 21 квітня 2007 року. От вже святкували 5-річчя, вже буде 6-річчя скоро. Ну і півроку до того ми якби з Русланом і Сергієм троє зібрались, робили якусь свою музику по чуть-чуть. Це більше було як хобі, після роботи. Так, відпочинок після роботи. От. Ну, скажімо так, ми як? Ми записали, спочатку записали пісню, а потім нас було звуку. Щось таке. Бо ми грали вже з Ростиком перед тим разом в одній команді. Руслан грав з Ростиком кілька років до того в одній команді. От. І фактично ми поняли, що музикантів з нас не буде, ми ж все, серйозні люди на роботі, туди-сюди. Ну, давай собі запишемо собі одну пісню, коротше, щоб галочку поставили, щоб ми щось. Були музиканти, пісню записали. І ми записали ту пісню і пішло-поїхало. Все, все коротше, помінялося. Варто тільки перший крок зробити. Но. Добре, третє питання. Чи підтримали вашу ідею рідні та знайомі? На початку, напевно, зовсім не підтримали. А тепер ми підтримуємо, наша ідея підтримує наших рідних та знайомих. Що ще плануєте заспівати? Ну, в принципі, щось нове. Щось нове, однозначно, там щось робити нове, бо дуже маємо багато цікавих всяких штук. Зробимо, будемо все добре. Приходьте на концерти, ми там потрошки на концертах будемо нові пісенки вклинювати. Ну і не звертайте уваги на критиків, будьте з собою. Ну, критики... Ні, ми звертаємо увагу на критику, бо є логіка в тих словах, що є звичайно. Так. Ну, деяку критику. Критиканство треба відсіювати, звичайно. Ну, якби мені, наприклад, Джиммі Пейдж сказав, що ти от не вмієш грати, я би його послухав, там, грав більше, напевно. Або кинув би музику. А от то Джиммі Пейдж. Добре. Наступна читачка знову. Лихоманка. Такого ніку в нас ще не було, це я чесно вам кажу, бо не пам'ятаю такого. Вух. От, вона каже, що вам співати на сцені КВМ, а була у вас взагалі? До того і прагну. Взагалі, якби питання, якщо розглянути трошки протиріччя само собі, тому що є завжди таке, ну, в музикантів є таке одне мірило популярності, що ти популярний тоді, коли з тебе стебуться КВНщики. От. А розважати взагалі глядачів КВН, насправді, так далі, це, ну, це дуже великий підйом. Через то, якби відстій і розважати КВН, це якби, ну, в принципі, місяць назад ми грали з вар'ятами нашими, так, цими КВНщиками, відбували два виступи, розважали людей, нічого, люди сі бавили. Ну, в принципі, робота в нас така, людей бавить. Ну, варіантів немає. В нас тут ВІПи були в гостях, то ми знаємо і про їхнього закулісся, і як там це все відбувається, це дійсно важка творчість. Ну, в них теж робота не з легких. Це було цікаво, як вони приїжджають в місто взагалі, і їм треба жарти про місто місцеве. Вони бігом всю інформацію, на коліні пишуть ті всі жарти, і бігом репетують, щоб запам'ятати текст, теж, скажімо так. Ну, не так все просто, як здається, коли бачиш їх на сцені. Це Кавечка. На сцені видається, що воно дуже просто, так, насправді. Хоча вони тут жартували так, що, ну, тут стіни подавали. Ну, щоб бути смішним, треба вміти бути смішним. Це, знаєте, це, то, напевно, ще й треба по життю таким бути. Навряд чи кожен зможе, ну, так ставитися до життя, так ставитися, так, до стану, звичайно, так ставитися до всього, що навколо відбувається, погодитися. Наскільки вже було таких негативних моментів, ми завжди з гумором з них виходили, собі в плюс причому, то ми не зважаємо на ці всі депресії. От якраз то черговий негативний момент, так? Є читач, який назвався Ніком. Дуже в нас Тімоті. А тепер у нас тут. От він теж каже, що не подобається йому. Тобі кавери на хороші хіти. В принципі, ну як, думка людини не подобається. В принципі, ще менше проти. Всім не доводиш, ну сказав би, що є. Таке питання.
Дивно тільки, якби то, що ну, фактично мені теж так коли не подобається там якесь кіно, коротше, там чи якась музика, але не знаю, не дивлюсь, не слухаю. То так, як про того, як ці бандерівці москаля вели топити в річці, а він посидів люльку в коридорі. І кинули його в річку з моста. Помогите, я же не вмію плавати, помогите. Вулько так, фу, та я також не вмію плавати, але ж не кричу. Ну так. Добре. І що, ми вже підійшли до останнього запитання. Так, якраз у нас і час вже виходить. Просто ми якраз згадали. Останнє запитання надійшло від Андрія. Ну, теж негативне ставлення дещо, але своєрідно. Так, вражає абсолютна відсутність рівня освіти і розуміння культури наших людей, як можна цю колонаду прославляти. Далеко і довго нам ще до Європи, на жаль. Пацани молодці, що заробляють, живуть цікаво, добре граючи варіата, але їм в Comedy Club чи цирк треба, а не на різні музичні умови. Ну, приїхавши з Європи, якщо ви порівнюєте, що саме через нас далеко до нам до Європи, ні, то ти не поняв, ти з контексту вирвав це. Він має на увазі, що в принципі якби трошки не так. Та я не то. Кажу, що Європі ще далеко до нас, українців. Просто ми там були. Там така тоска. Там, так. Да. Матеріальне якби, забезпечення є, все остального немає. Скажімо так. Ну, і якщо нас вже Європа запросила, то чого не поїхати? Чого не поїхати? Ми цей міст скоротили на Німеччину. Взагалі, якби, ну, прості європейці не дуже розуміють наявність кордонів між Україною і Євросоюзом, тобто не взагалі не розуміють, чому є. Вони досить приязно ставляться до українців. Для них це взагалі подвиг, як ви з України приїхали з цими візами, з цим всім, вони вже тебе боготворять. Тільки через це, що ви вирвались, їм здається, що ще далі зйом це крадєцький. Думаю, що просто біда. А потім приїхали до нас, дивляться хлопці, та вас тут ще краще. У нас там це от вас, ми якраз пишемо вам там хлопці, у вас там таке відбувається, чуть не війна якась. Він каже, у вас по візору щось не було тоді? Чи не робили? Не було, не було тоді, ні. Ми спалили PlayStation багато. Так. І цивор. Ну і там щось якраз такі з Тимошенко, якісь ці цивори. Ми так, в принципі, політикою не цікавимося, якби. Взагалі не цікавимося. І там на Ярі, там вже в кожне інтерв'ю нас питає. Я кажу, ну, люди, ну, по-перше, у нас якби нема зв'язку такого, ну, з цивор. Газети українські до нас не приходять, каналів українських нема. Додому дзвониш по скайпу, питаєшся, як там діти, як там мама. Це от, а не то, що там з Тимошенко відбувається. А настільки так все роздуло, то все, ну, страшно взагалі. А потім приїхали, це, ну, там, з лейбла там приїхав Крістіан, тобто людина, яка займалася цим проєктом, якби, взагалі. Приїхав місцевий телеканал, ми поїхали до Руслана в Ходачки, показали їм сільське життя. А оці, що з телевізійного каналу, то дівчата там самі були, це вони кажуть, вони зі Східної Німеччини і всі з села. От. Якби. І вони кажуть, а в нас таке саме все. Тільки дороги ліпше, а так то таке саме. Хати такі самі, корови, все це. От. Ну такі селянські діти. Це от. І для них це було таке, якби візит дитинства. Вони там аж пищали, а ще там від домашніх харчів, то взагалі, як то люди творчі, телевізійники, вони взагалі нормально не харчуються. Ну вони ще такі були вражені, ми ж тоді якраз справляли наше п'ятиріччя в Хмільному щастя. У нас прийшла ціла купа людей, всі танцюють, а вони такі. Нічого собі. Зажори. Ну ви, напевно, страшне, які популярні, що під вас це цінка. Та ви завтра прийдіть, буде друга команда, так само будуть танцювати. Ні, у нас зовсім не так. А там дійсно там сидять собі, пиво п'ють, слухають. Ти думаєш, для кого ти граєш? А потім всі хлопають, 5 раз на біс виходить. Зовсім емоції інші. Так, на курка з автографи. Ну вони більше слухають, там, ніж там танцюють. Добре, і останнє запитання на сьогодні, так, щоб вже завершити на якійсь оптимістичній ноті. От яке питання вам от іноземні журналісти ставили першим на всіх інтерв'ю, які відбувалися скоро? Ну якщо відкинути про Тимошенко, то так, та Тимошенко, думаю, була чи не на першому місці, так. І яка там у вас біда в Україні?
Ну так. Просто казав, ми не з тої України, ми з тої, що біля Канади. З тої другої. Діаспори. Яке вони нам питання задавали? Ну там постійно вони питали, чому назва гурту. Там, так, кажуть. Це вже так само задовбало постійно розказувати. Ну, про це я думаю, вас не питаю. Ну, то потім вже всі знають. В Україні це взагалі понятно. Чого це? Ну там взагалі казали, ну це якось просто дивно. Українська група там з іспанською назвою грає польську музику. І грає там англійську пісню. Англійську пісню польці. Польці. Ну, кажучи, я щось в цьому світі ще не бачив, я вже бачив все. Добре, ну, сподіваюся, ми ще бачите не все. Ми ще почуємо багато і побачимо. Обіцяємо. Обіцяєте, і ми перевіримо, чи ви свою обіцянку дотримуєтеся. Наразі наша зустріч закінчена, ми відповіли на всі запитання і час вичерпаний. Хочете щось сказати? Хочемо. Я би хотів сказати, що люди, які не... які писали коментарі сьогодні, і ми вдячні за ці коментарі, за всі. Але хто не був на нашому концерті, от взагалі, от навіть з тих самих негативних сил, але хоче прийти і наживо це все подивитися, ми завжди будемо раді бачити. І бажаємо вам щастя, здоров'я і довго років прожити. До побачення, до наступних зустрічей.